Были ли у вас варианты как-то по-другому построить карьеру, и вот видели вы себя как-то в чем-то в другом образе? Мабуть, ні. Бо я все ж таки з акторської родини, і це якось до певної міри скерувало мій шлях життєвий. Але даймо й те, що натура така, просто емоційна, значить, фантазійна, така ініціативна, всіляка, така різноманітна. Я проглядаю себе в пам'яті в дитинстві. То така дитина, така дівчина могла піти тільки в театральний. Я прагнула обов'язково десь брати участь в якихось, значить, віа. В якихось гуртках, спортивних змаганнях. Мені хотілося досягати якихось, значить, щось долати, якихось вершин, чи то в спорті, чи то в олімпіадах. Боже мій, чим я тільки не займалася. Тобто тоді ж там не було такого драм-гуртку. Може, він і був, але мені було достатньо того, що я в акторській родині жила. І це як був мій майстер-клас. То тоді це все, що оточує мене, це якби додаткове. Воно мені давало, воно багато чого давало, і на багато років. Ну, от ви бачили, ви постійно проводили все дитинство в театрі. Ні-ні. Ну, то есть к Це родителям приходили, скорее звичайно, всего. це як Вот, и вы... другий будинок. Да, Так, да. це я не усвідомлювала, що це якийсь такий будинок, чого треба. Там, де батьки, якось воно само собою, автоматично, природньо цілком увійшло в мою стихію життєву, я розуміла. Хоча вийти на загал, на сцену, там, де багато глядачів, от тут було складно. Це не зразу може статися. А хтось є такі діти відомі, можливо, що в них зразу вдавалося. Є ж така популярність, що вона застає дитину там в малі роки. Зараз це дуже популяризується в суспільстві. Вишукування талантів вже в малих, таких зовсім там діти, юнаки. Ну, ці проекти виправдовують себе, я так бачу. Ну, може, в мене час був інший, була така певна і ще моя нерозкутість для того, щоб я могла так запросто в дитячі роки себе поводити вільно. Віршики ми всі читали, як годиться. Звичайно, ставали на стільчик, там в садочку, пам'ятаю, на другому поверсі, в театрі, де працювали тато і мама, згуртовувалися діти акторські і всілякі, хто прийшов на цей вранішнє свято, на забаву дитячу. Ми читали, хто що знає. Ну і зараз це є. А от щоб так активно виступати, так як зараз це дітей підштовхують на це і всіляко пропагують, тоді такого не було. Не було цих конкурсів, змагань, талант-шоу, такого ж не було. А вот родители видели у вас талант? Вот, или как они пытались вас вот заинтересовать, или наоборот, не заинтересовать? Питання хороше, здавалося, це типово для багатьох родин, так? Ну, конечно. Займаються дітьми. Однак ні, у нас була цілковита свобода вибору. Ми просто жили життям сімейним, тато, мама, сестра і я. І це дуже такі солодкі спогади, адже ми мали багато часу і на відпочинок влітку. Тато, ми їздили з сім'єю на рибальство, значить, в подорожі, поїздки на Дніпро. І тому у мене багато спогадів теплих, таких, які об'єднують родину. Є багато фотографій сімейних, тато їх сам робив. І це створювало певну атмосферу, таку ідилію навіть сімейну. Хоч ми акторська родина, ми досить емоційна, така жвава, голосна сім'я. Але і тому ми дуже скучали за сім'єю. Коли я навчалася в інституті театральному, то я першої ліпшої нагоди намагалася взяти квиточок за 15 карбованців і полетіти літаком на ці 2-3, може більше, канікули. Мені не вистачало цієї сім'ї. Потім, коли я вже сама ставала на ноги, ставала вже незалежною актрисою такою, то я вже, звичайно, коли багато було вже роботи, кіно, проби всілякі, вже пішло, покотилося це колесо робоче, акторське, тоді вже було не до того, а шкода. А вот ваша первая роль Наталки Полтавки. Так. Вот как она, вы сейчас вот вспоминаете, вы бы что-то поменяли бы, вот если бы вам еще раз вернуться тогда, и вот вам еще раз предложили эту роль, вы бы что-то поменяли в игре, или вот что вы приобрели со временем, в опыте, вот если вспомнить.
першу роль. Питають людину, чи могла б вона повернутися і щось поміняти. Добре питати, а зробити це ніяк неможливо. В тому розумінні, що тоді складалась така сама ситуація, і той режисер саме так бачив ту чи іншу сцену. І мені, юнці, в 21 рік навряд чи могло би так статися, бо я наполягала зробити, там, зіграти так чи інакше. Від мене вимагалося. Я зробила, зіграла так, як просили, принаймні, і ще й коли затвердили, адже існують проби. І тому, коли затверджують актрису, очевидно, бачать в ній щось те, на що вони розраховують, режисер. І головне, партнери, з якими знімалися, хороші актори. Популярні актори, і дівчина потрібна була, мала бути юною. Тому ті якості, які в мені були тоді, вони, очевидно, були помітні в ролі. Там, може, і не треба було сильно такого чогось створювати. Вона така, як є. А родителі як оцінили? Так, перший такий дебют. Як от? Я пригадую, що тато і мама схвально подивилися. Ще для вас це було дуже важливо, мабуть. Режисер тоді казав, що от ти зараз знімаєшся, а мене ще 50 років, тоді вже буде, можливо, інша Наталка. Кожні півсотні літ приходить той режисер, який знімає свою версію нашої улюбленої знаменитої класики. А как сейчас вот в современном кино? Вам нравится вообще сниматься в украинском кино, которое сейчас делают в Украине? Я бы его назвала загалом кино, потому что было таке радянське, нове буржуазне, тепер вже українське, але українське було і колись. Поетичне кіно, як його називали. Тобто, аби глядачу було цікаво. Це моє просте правило. А чи є воно, кому належить? Бо кіно, зрештою, має бути і інтернаціональним, міжнародним. Адже кожен режисер, замислюючи фільм, він же ж претендує щонайменше на якийсь успіх і міжнародний. Зараз особливо ці амбіції переслідують митця. От я знаю, там вже десь сидиться троє студентів, початківців, з якими ми знімалися, їх короткометражка вже завоювали десь за кордонами, за тими континентами, десь там якийсь приз. І вони, очевидно, свідомо йшли на це, щоб та невеличка стрічечка, в якій я брала участь, вона була визнана кимось. Це дає їм путівку в життя, якийсь там бонус, якийсь грант тощо. Можна просто порадіти за тих молодих, юних спеціалістів, які. І цікаво, до речі, як мислить режисер. Я пам'ятаю, це як завжди бувало. На кінознімальному майданчику обов'язково ж якісь тертя, якісь складнощі. Але режисерка, вона була абсолютно на своїй хвилі. Вона ні на що не зважала. Вона, головне, їй зробити сцену, там якісь чогось, хтось не привіз, чогось не вистачає, не така камера і таке інше. Це як завжди. І вона була цілком на тій хвилі, що потрібно. Це передавалось нам, акторам. От, думаю, я собі, дивіться, молода особа, а вона вже знає, чого вона хоче. Вона домагається саме того настрою. Ну, то й справді, вона це допомагає акторові на майданчику також. Тому, бачите, я ж не називаю, там, чия вона. Вона вже зараз, можливо, десь у Філадельфії, там, бозна де. Вона себе так бачила. А починала, що вона тут, якусь квартиру найняли. Ми навіть безкоштовно тоді знімалися, аби допомагати цій молодій, там, один-друга дівчина, молоді початківці. А вот что касается вот довольно популярного кино, это вот «Слуга народа» и «Слуга народа 2». Вы в двух частях принимали участие. Как вам работалось с Владимиром Зеленским? Чудово працювалося, звісно. Ну, це вже визнаний наш бренд український, хоч він в більшої міри російськомовний. Ну, що ж поробиш, кожний сам вибирає собі, так, як себе бачить, як позиціонує себе в просторі, в кінематографічному. Але як з людиною, як з актором працювалося дуже комфортно. Він абсолютно м'який, делікатний, тут немає ніяких сумнівів. Просто і найкраще саме з ним. Саме з ним, бо він, є ще багато акторів, режисер, зрештою ж. Режисер дуже активний, такий їх улюбленець, тому що він знімав з ними багато кінострічок. Але саме Володимир тримав мене на майданчику. Тому що я вперше з ними зустрілася, і ця команда ж, ми їх бачимо на екрані, а які вони в роботі, це було дуже цікаво. І от це мені допомогло. А от як зараз прям така розразилась всенародне розділення на два лагеря по поводу сватов?
Вот и вот, как так сказать, Зеленский пытается как-то... Захистить, я його да. чую, так. Ну що ж, мені прикро, мені боляче особисто за Україну, за те, що той артист просторікує десь там в інтернеті, куди там засилали, що він там мав на увазі, і чий шматок землі йому краще. Він розуміється на всьому цьому краще за всіх президентів, за всі народи. І, звичайно, я би його бачити не хотіла особисто більше, коли він так. Ми ж не дозволяємо собі якісь випади, якісь репліки в бік зараз дуже складної ситуації з нашим сусідом. Ми толерантно, як завжди, українці себе поводять, як завжди. Ще при тому ми і потерпаємо від агресії. Це унікальна ситуація, коли ми ще маємо захищатися і якось виправдовуватися. Тому тут потрібен якийсь більш комфортний вихід для всіх, аби не ображати співвітчизників. І так, як це за буквою закону, так треба і робити. Тобто, как бы, на ваш взгляд, це ні на якісь нападки в сторону Зеленського? В жодному разі. Він прекрасний актор, менеджер, продюсер. І він захищає свій продукт, це можна зрозуміти. Але українцям боляче за державу. Ну да, це абсолютно вірно. А вот если касаться, опять же, если вернуться к конфликту и с отношениям с Россией, как вообще вот сейчас должна Украина строить свой культурный курс? То есть... Ну, треба працювати, ні на що не зважати. Власне, так, як робить цей же квартал. Я часом себе ловлю на думці. Так багато реготу, веселощів, гумору, а тоді думаю, а якщо б це зараз взяти і прибрати, і немає програми, і немає всіх цих багатьох, якось дуже сумно. Воно і так сумно. Та й життя взагалі дуже сувора річ, жорстока річ. Особливо тепер. Ми ж бачимо десятиліття, ба навіть століття. Ми доводимо своє існування, виборюємо свою самоідентифікацію. Це страшне. Ну, жодна країна стільки не страждала, не була такою загарбленою, як наш. Скільки ж можна? Але разом з тим така доля, і тут нічого не поробиш. Але робити вигляд, ми досить талановита нація, робити вигляд, що ми цього не бачимо, не помічаємо. Ну, як казала Леся, щоб не плакати, я сміялась. Тому, може, цей девіз можна запозичувати, недаремно вона є одним з проводарем нашого суспільства. Просто брати наших лідерів за зразок і так жити. А може бути, як-то стоїть більше... делать какую-то пропаганду, например, ну, там, в театре, в кино, ну, вот, которая будет объединять украинцев. Как-то вот Россия очень хорошо ему дает, да, пропаганда. Так, у них це дуже поставлено. То есть вот как да. менять это культурное направление? Я дуже вірю в вас, у всіх юних, молодих, які, і це помітно, дуже люблять батьківщину. Це... Трошки зігріває серце, бо нам старшим хочеться, аби державу зберегли саме для нас, для всіх, для нащадків, для дітей. Вони виборюються, вони дотепні, вони ініціативні, як це, креативні. Вони знайдуть шляхи, якими можна буде проініціювати якісь речі, аби справді виводити на більш якісь інші щаблі нашу державу. І в такий спосіб і рекламник, і якісь проекти, вони могли би зміцнити цю ситуацію, якось допомогти. А от театральні актори, вони ж, мабуть, плотні були отношения з російською школою, ну, от, как бы їздили, скоріше всього, на гастролі. Як вот зараз? На гастролях я була, ой, як вкрай далеко, як давно. Це було років, не знаю, може 10, може вже скільки тому. Вже немає значення, зрештою. Ми гастролювали в Санкт-Петербургу. Нас дуже тепло прийняли на Національний театр імені Івана Франка. І ми спілкувалися, звісно ж, гомоніли після вистави з нашими колегами, бо ми називаємо нашому, бо це одна братія акторство. І ті актриси хотіли зіграти ці ролі, які ми привезли. Ой, розкажіть, який спектакль, ми зараз будемо грати. От як мені ваша роль понравилась дуже. Я б теж зіграла. Но діло в тому, що ми там можемо. Ми можемо українці. Якусь новгородську та, або якусь дальню восток запуск. А от чи зможуть вони зіграти українську роль? Так. Тому, може, і не варто. Значить, ми так грали, що їм сподобалося, і це перейняло їх. От. А зараз вже, ну, ця історія давно забута, і нічого страшного в цьому немає.
Ми самодостатні, у нас є куди їздити на гастролі. Тут, дай Боже, по рідній Україні зробити гастролі, та й то проблематично. Виїхати кудись, саме репертуарному державному театрові, поїхати на гастролі, бо це, звісно, кошти, там таке подібне. Ну, ось можуть, ось зараз театр поїхав у Львів, повіз дві вистави. От, і це не часте явище. А от приватні структури їздять, їм там легше, вони себе якось бачать там, ну, їм легше щодо декорації, намагаються зробити невеличкі декорації, там пару стільців, якась картинка, завіса, та й усе. Звісно, я бачу театр більш таким досконалим. Це має бути декорація, це має бути кріпка вистава, яка доходить до сердець. Я дуже люблю, коли в залі аплодують, сміються, плачуть разом з нами, реагують, живуть тим самим життям ці 2-3 години, які ми їм приготували. Тобто можна сказати, що Україна, по суті, нічого не потеряла від розриву відносин з Росією? Як видно, ні. У нас настільки величезний досвід, стільки надбано за сотні років. Яка культура величезна, так, вона була понівечена, вона була знищена певною мірою. І тільки зараз згадую, дякуючи ще й попередньому президентові, ще Віктору Ющенку, власне кажучи, який відродив цю пам'ять. Це саме він свого часу відродив ці всі, всі дати страшні, які, значить, вивів це до такого вшанування, і Голодомор, і ці всі поневіряння наших митців, все це якось приховувалось, на жаль. Тепер це вже відкрили, це вже ніякої дивини в цьому немає. Їх просто треба не забути. Зараз я у складі Академічної ради Національної премії Тараса Шевченка, ми переглядаємо багато матеріалу. Зокрема, такий фільм «Будинок слово», який у Харкові був свого часу на початку 20-х років 19-го століття, збудований у Харкові для митців, для літераторів, художників, музикантів, режисерів. Ну, там, ну, такі прізвища, що зараз би назвати, ми їх всі знаємо. Вони були там. І Хвильовий, і Наталя Ужвій там жила, багато митців, і Головко, багато-багато. Просто натиснути це словосполучення, будинок слова. І режисер Тарас Томенко зробив чудову кінострічку документальну. Вона нібито як ігрова. Він так цікаво це зробив. І перед нами постають постаті живих людей, живих митців, наших співвітчизників, які тоді багато років залишалися загадкою, їх однобоко досить подавали, а це живі люди з своїми подобаннями, звичками. Дуже кумедно, на щастя, так теж зроблено у стрічці, подані деякі епізоди життя. Це викликає у нас таку цікавість до того, що це наші люди, яких ми по підручниках знали, навчалися там, які були заборонені, а тепер це виявляється нічого такого особливого, за що ж то їх було саджати і знищувати. Так одностайно потім вивозили цими, чорний воронок приїжджав, і одного-двох, люди навіть так якось з чемоданчиками вже тримали на поготові біля виходу. Єдине мені дивно, що ніхто не повстав, якось так націю знищували методично, ніхто якось не кинувся, не впився кігтями кудись в очі, щоб все одно ж гинути. Все одно ж гинути, невже не можна було хоч якось, хоч пару за собою потягнути? Ну, це вже, можливо, не нам судити, вже минули ті роки, але воно відкриває той період життя, який був забутий не нами, а тими очільниками, під чиїм началом ми жили, на жаль, 70-80 років. І тоді були народні артисти. Совєтського Союзу. Але вони без звань. Вони їх знищили одномоментно тоді. Назву цю не хочеться навіть згадувати. Десь там на півночі, чи в Якутії, чи де вивозили. Серед десятків тисяч знищених були сотні наших українських. Інтелігенція, художники, митці, літератори і так далі. Тому як же це забути, як це пробачити? Вони могли би дати початок багатьом талановитим діячам дотепер. А може б з них випрацювалася еліта, яка би зараз очолила нашу Україну, мистецькі кола. Тому вкрай шкода, що так сталося. Але нам треба жити, як кажуть мудрі люди, за десятьох.
тепер, аби відродити націю. Якщо так розповідати, да, і зараз вот активно проходить декомунізація. Мы избавляемся от всего прошлого. И вот как народный артист все так же остается на слуху и все так же дается. Когда, а как можно заменить это, на ваш взгляд? И вообще, как поощрять актеров? А, щоб їхніми іменами були названі. Вот, ну, вообще, как вообще поощрять, как молодым стремиться? Вот к чему? Или вот как вообще? Найголовніше, може, не себе, а державу. Це найголовніше. Врятувати державу. Це має бути метою кожної молодої людини. А слава дожене, обов'язково. Якщо людина робитиме щось дуже потрібне для своєї вітчизни, слава його знайде. Тобто, треба мати дольку патріотизму. Безумовно. Такого. Без цього просто ну, не мислимо майбуття в державі. А що для вас патріотизм? Робити свою справу чесно, самовіддано. Ну, власне, ті вистави, боротися за і момент істини у виставі, в творчості, аби доносити глядачеві продукт, скажімо так, який зроблений серцем. І це справа честі кожного митця донести, чи то література, чи то музичний твір, чи то пластичний твір, аби він був досконалий. Тобто сюди люди кладуть багато часу, свого таланту. І є, звичайно, хтось обов'язково стає на заваді. І отут і постає оця мить. Ти борешся чи ні? А, як видно, на жаль, в боротьбі тільки можна досягти чогось. На жаль, так. А что касается финансового поощрения актеров? Вообще, вот как с закрытием границы с Россией, ну, то есть те, кто выбрали себе позицию, то, что они не будут туда ездить, как-то это сказалось в денежном эквиваленте? Вот вы же в среде постоянно общаетесь, актерской, как бы вы скорее знаете об этом? Я просто по собі суджу і міркую так, що не є визначальним все ж таки грошовий еквівалент. Ну, доволі важливо. Якщо ти не маєш що показати суспільству і не маєш у чому проявити себе, то за це гроші і так не заплатять. А якщо ти являєш собою щось, тобто ти якийсь бренд, а його ще треба довести, і якось самовдосконалитися, ну, проявити себе. І тут спрацьовує ну, не гроші в жодному разі. Зараз от я, скажімо, дивилася вистави. Дві вистави, на які я багато дивлюся вистав. Ну, ті, що запам'ятались так яскраво, це вистава у театрі «Золоті ворота». Наших колег, це в невеликих театрах, які у нас вже існують, є. І це варто дивитися. І там ну, настільки мінімальними засобами зроблений цей твір, але він є настільки патріотичним, талановитим, ігровим, захоплюючим, з гумором, з почуттям гідності. Там всі якості, всі фарби, які ми хочемо побачити в театрі, коли йдемо. Аж ми на щось розраховуємо, коли платимо ті самі 200 чи 300 гривень. Ми це отримуємо. Далі ще вистава в такому в старовинному будинку Столипін, ще там кажуть, був колись, на вулиці Гончара, за твором Григора Тютюнника. Новий малий український театр. Ну просто молодці хлопці, дівчата, молоді актори. Такими засобами невеличкими вони просто тебе зразу охоплюють в обійми театру, справжнього театру. Тобто, бачите, я про гроші не говорю. Безумовно, вони їм потрібні. А от підтримка государства, може бути, стоїть, наприклад, Госкіно не запрещать того же Зеленського, а скорее больше заниматься поддержкой национального продукта? Ну, то не есть, так. Ну, правда, та компанія «Квартальців», вона сама на себе заробляє, але вони колись же ж починали. Тобто, буває, на жаль, так, що дають гроші, нате вам мішок грошей, знімайте кіно. А кіно не вийшло. Кіно не відбулось, не сталося. Там немає ніяких чинників, ті, які ми називаємо. Це має бути талановито, цікаво, щонайменше. А воно якесь таке помірковане, якесь загадкове, експериментальне тощо. То що первинне? Знову постає питання, талант чи гроші? Талант. От і виходить, що для актора визначальним є талант. А як ви взагалі відноситесь к нашим гастролюючим певцям? Ну, вот вы, наверное, же открываете новости, смотрите там какую-нибудь очередную заголовок про то, что Анни Лорак выступила там на Новосибирской птицефабрике.
Я... То есть у вас это как, вот, что ви чувствуєте? Ну, такі от... Не, ну, звісно, я розумію, як доросла людина, що не буде все так, як би мені хотілося. Я би хотіла, щоб всі одностайно, широкими рядами, значить, були патріотами України. Так не буває. Хтось обов'язково слабший, когось, хтось віддається на спокусу грошей, якихось інших чинників, і тому їде. І я ж чую від, коментарі, що хтось співає хіти, а хтось, можливо, не дотягує до цього, але та людина, навпаки, є патріотичною, більш самовідданою, а тому байдуже митцеві. Ну, я думаю, що не варт, від наших слів нічого не зміниться і від наших міркувань. І та чи інша особа обере те, що вона обирає. Єдиний час, він все розсудить. І хтось віддасться до такого слова, як забуття, і приходять нові молоді співаки. У нас просто зараз велика армія талановитих, надталановитих співаків, молодих дівчат, хлопців, які співають просто розкішно. І це радує більше душу, ніж хтось там не так повів себе. Це таке. У кожної людини є вибір. І він, правда, відбувається на очах у всієї публіки, у всіх людей. Ну, на те ж... Вони публічні люди, щоб хтось себе так поводить, а хтось інакше. Мені більше до снаги те, що я покладаюся на патріотизм, знову ж таки, який вкрай потрібен зараз, на своїх співвітчизників, юних, молодих. А ваша сім'я розділяє от з вами ваші такі патріотичні настрої? Моя сім'я – це я, мій чоловік і мої діти. Так? Чи ви мали на увазі родину? В цілому сім'ю, родину. То, мабуть, родину. Не можу сказати за всіх. От я така, яка я є, з чоловіком, з дітьми. Нам все це болить. Всі ці 4 роки ми переживаємо. Кожну звістку я сприймаю як власну драму, як власну трагедію. Кожного загиблого солдата я внутрішньо, щоб не плакати, ми стараємось триматися. Ми стараємо грати вистави, репетирувати, десь знаходити сили. Але кожен цей красень, юнак, у яких унікальна мова, кілька освіт, це люди, які віддають своє життя, аби ми зараз отак от могли якби, про них ще й говорити. А вони там сидять у цих мокрих, сирих окопах з зброєю, та ще й такими, як нам теж всі ж знають, ще недоїдками, а ще і в поганій уніформі, яка горить там і тощо. Ну як на це реагувати? Я також мати, і я можу, куди мені бігти, прикрити його своїм серцем. Я внутрішній, я разом з ним, мені це страшенно болить. Бо це, таких людей в світі немає. Щоб бачити цей тотальний цинізм суспільства і при цьому йти захищати державу, людей, власне, українців, знаючи, що їм не допомагають так, як це має бути, їх не субсидують, їх не оснащують так, як це належить. На превеликий жаль, це унікальні люди. Інтелігенція. Фактично, кожне інтерв'ю, яке ми чуємо в новинах, я просто намагаюся вдивлятися в це обличчя. Як розмовляє людина, яка зі зброєю. Це якась особлива нація. Вони воюють. Інтелігентні люди. А яка мова у наших воїнів? Це просто... дивовижно. Тому дай Господи, аби скоріше вони повернулись додому і вижили у цій страшній війні. А от ви часто к мамі їздите? От як мама ваша відноситься к этому? Тут ще така штука, що тато мій був комсомолець сталінського призову. Тут ви ж нічого не поробите. Він вірив у ті ідеали. І він і відійшов, і покинув нас, вірячи саме в це. Я говорив мені, я комсомолець сталінського призиву, хоч ти йому що. Як це так вийшло? Це така справа, що тоді саме був той час, коли все це ще відкривалося. І я не могла йому довести. Не було того фактажу у суспільстві. Зараз цього багато можна відкрити, взяти в бібліотеці, це доступно, аби татові, та й то б він не повірив. А мама як? Ну, мама більше нейтральну таку обирає позицію. А сестра як? Вона щось почула від сестри, від її чоловіка. Потім я намагаюся перетягнути її на свій бік, доводячи свої ті істинні факти, які я знаю. Ну, так. Коли тато був і промовляв до неї.
Но теж вони і окрема сім'я. Ті да. окремо, а ми окремо. А як ви з сестрою спілкуєтеся зараз? Я думаю, що зараз вже спілкування не є таким тісним, тому що ми дуже дорослі вже жінки і артисти. І я знаю, що Оля, вона часто дуже їздить, вона фактично весь час на гастролях, так стається у її житті. А куди вони їздять на гастролях? По всій Україні, вони возять там 12 днів, 7 днів, 15 днів. Мама тільки називає мені, бо до матері вона телефонує частіше, бо мати старша, за нею треба догляд, і ми це робимо по черзі. І тому через матір я вже знаю маршрути, гастроли. А от, виходить, дочка Олі живе в Москві, Антоніна. Тобто у них недавно ще родився дитиночок. Так. А ви як бачитесь з Антоніною? Ні, це вже відрізаний шматок. Тобто... Такий родинний, гілка проросла ген в іншому городі. І тут вже все. Вона обрала, так склалося життя, що це вже інша країна, а у нас дуже складні зараз стосунки. І тому вона має віддати перевагу тій родині, в якій вона народила це дитя. І вона має сповідувати якісь істини. І вона живе з чоловіком, родиною. І я думаю, їй не просто. Хоча коли вона приїжджала, вона була досить нашпигована тими, значить, інформацією. І нам трошки було дивно. Тож вона... політмашина на неї дійсно працювала. Вона а у вас тут нікого не хапають, не забирають. І тому ми не зважали на це. І цю кригу в її очах і в серці розтопило знову ж таки мистецтво. Коли вона побувала на кількох наших виставах, прийшла дуже розчулена, ми обнялися, вона перейнялася саме мистецтвом, театральним оцим дійством, яке вона побачила. І вже про політику, про ці... На щастя, ми не говорили, хоч вона існує, вона нікуди не дівається, ця ситуація. А от як взагалі політики, може бути віддільна культура і театр, і без політики. І от вони завжди йдуть рука об руку. Існує ж якось Північна Корея, Південна Корея. Така і така, яка була розділена. Якісь країни, в яких точнісінько така ситуація. Та сама Іспанія. Розкішна країна, тепла, комфортна, щаслива для життя. Скільки туди виїздить людей, знайомих, приятелів, які там осідають. І молодь починає там жити. І вона мала свої які перипетії. До такої самої майже революції, як у нас. Без крові, щоправда. На щастя. Але воно притихло. Там чиновництво, воно зуміло знайти толерантний хід, аби пояснити, і чинники, які загасили цей вогонь, полум'я якого було розпалене. Власне, це той самий сепаратизм. А взагалі політика повлияла, наприклад, і ситуація там, банальна на театральні постановки, які зараз ставляться в театрі? Хто зна. Бачите, у нас ставлять режисери із Росії. Він ставить другу виставу, ніхто нічого не говорить. Отже, перемагає саме мистецтво, тому ніхто на це не зважає. Тобто на курс і на от, які будуть виставлятися нові постановки, це ніяк не повлияло. Тобто взагалі ситуація там, не знаю, може бути, вони стали більш мілітаризовані. Ні, загалом щодо мілітарі, то говорити тією самою мовою, в час якого ми перипетії, перемін, воєн, ми живемо, не варто, воно ніколи не спрацює. Це треба робити опосередковано. Тоді емоція доходить до серця людини, а напряму буде не цікаво. Так влаштовано мистецтво. Воно має бути через когось, через іншу країну, через минувшину. Ба навіть століття, тоді асоціативно спрацьовує враження. А от яка зараз така у вас в театрі є представлення, яке, мабуть, більше всього похоже на ситуацію, яка зараз в країні, тільки через, не знаю, якусь іншу призму? Я говорю за себе, от вистава «Незрівнянна», в якій я беру участь, ми нагадуємо і ті події, американська армія, коли допомагала у 44-му році, вони висадились на березі Франції, і німці їх знищували. І ті самі кадри, правдиві, реальні кадри, які є у виставі, вони дуже хвилюють глядача. Бо ми говоримо про події американська, там ситуація і сюжет, а воно абсолютно адекватно перегукується з нашими подіями. А минає майже 100 років, бачите.
Ну, історія йде по спіралі в Так, основному так. завжди. Тому воно і спрацьовує. Люди дуже схвильовано потім. Не тільки про цей епізод, загалом про виставу, але ця фарба у виставі, вона дуже допомагає зрозуміти і теперішню ситуацію, і взагалі мистецьку. Людина має вірити в себе і творити, що би не було, у всі часи, воїн, миру, творити і робити свою справу. А вот если что касается новых театров, я знаю, что вас приглашали в театре на Подоле, который открылся. На который открытие. Этот скандальный, да. И то есть, не, даже говорили, что вот Малахов говорил, что вы там будете играть с Бенюком и Хостякоевым. Да, вот 100 тысяч, я недавно читала интервью, вот поступали ли вам предложения? Еще конкретного не было, але я просто шаную цей коллектив, и, зокрема, керуючого Віталія Хіміча, це унікальна, легендарна вже особистість. І люди чекали цієї миті більше як 30 років. Це викликає тільки повагу і захоплення. Ми скидаємо капелюха перед ними, тому що стільки чекати, фактично юність, молодість минула в очікуванні у людей. Але талановитий керуючий, він зробив інакше. Вони об'їздили свого часу весь світ з гастролями, цей театр на Подолі, де він тільки не був. І возили свої вистави, чудові вистави були. А зараз, зізнаюсь вам чесно, там нічого скандального немає. Це все придумана ситуація тими людьми, які були небайдужі, довкола театральна публіка, які, очевидно, було вигідно це зробити на певний період. Все воно вже заспокоїлось. Це як війна театрів, що ли? Ні, громадськість, яка вбачала в цьому щось таке, щось некомфортне. Хоча мушу сказати, що зовнішній вигляд, фасад в багатьох театрах світу саме такий. Він має бути неординарний, не такий, як стандартний будинок там, Національного банку там, чи якогось просто житлового будинку. Це має бути щось таке ексклюзивне. Ну, тут проблема скоріше була те, що він повинен був вписатися в стиль Андрієвського спуска. Ну, це комусь так здавалося. Він якраз і не мав вписуватися в цю... Бо він і є сам Андріївський спуск, він у звісці, він і є еклектичний. І тому перлиною цього якраз і став театр на Подолі. І люди ще будуть аплодувати цій ситуації. Тобто, що вас не приглашали в ньому грати? Ні, там свого репертуару вистачає і своїх планів. Можливо, з часом якось складеться. Хто знає, мені би було цікаво, звісно. Ну, а як взагалі от, театральна община віднеслась до такому новому театру? Тобто, коли дали у нас, поміщення? У нас у всіх округлилися очі у акторів, що, Боже ти мій, які щасливі подольці, що вони мають такий театр з такими можливостями. Це чудово, модерн – це розкішно, і тверді куліси, і це все так чисто, охайно, по-новому. Але зізнатися, що загалом театр, він може бути таким, старим, інакшим, в підвалі, будь-яким. Головне, повторюю, аби театр був цікавим глядачом.